Доброго дня. Мабуть, більшість із вас інакше уявляє собі ветерана війни. Але і моя історія буде скоріш про силу духу, і я хочу поділитися з вами розповіддю про неймовірних, дуже сильних жінок. Трохи нескромно, але я зараз почну з власної історії. Це насправді співпадіння. Але коли мені було 21 рік, я вирішила піти на війну. Цьому передумовлювали і події Революції Гідності, де я познайомилася з людьми, які одні з перших поїхали боронити схід України. Я на той момент працювала в Пінчук-арт-центрі і, власне, дуже сильно тривожилася, як і більшість наших людей, про те, що ж відбувається насправді на Сході. Дуже багато тривожних новин, дуже багато якихось інформаційних жахливих приводів. І ми з моєю колежанкою з арт-центру вирішили подивитися, що ж там насправді відбувається. Взяли квитки в місто Донецьк, приїхали туди. Це було 4 серпня 2014 року. Ми приїхали в місто, яке здавалося нам вимершим. Воно було порожнє, не ходили люди, не їздили машини. Ми вирішили пройти до епіцентру якби всіх подій в місті Донецьк, це облдержадміністрація, побачили, що вона охороняється найманцями, озброєними, вся вона описана була закликами розпочати війну. От, ми звідти швидко вшилися і зайшли в кафе, яке було відчинено. Там я побачила також найманців, вони були в повній амуніції, в хорошій якісній формі, зі зброєю, з БК. Вони пили біле вино, фліртували з офіціанткою. І люди, які сиділи всередині, якось теж не звертали на це уваги, особливо для них це, можливо, стало якоюсь мірою нормою. І мене тоді дуже зачепило, тому що я знала, що ті хлопці, з якими я була знайома особисто, вони поїхали на фронт в кросівках, без зброї, в джинсах. Один хлопець, я знаю, взяв з собою на фронт мачете. Ну, великий ніж, так, щоб озброїтися. І ми поїхали назад з Донецька, вирішили заїхати в місто Дніпро, де була база добровольчого українського корпусу, де і служили мої друзі. І нам вдалося поїхати з міста Донецьк тоді останнім потягом. Після цього залізничні шляхи були закриті. І це друге, так, було, що мене дуже вразило. Це люди, які тікали від війни. Вони їхали в потязі, плакали з дітьми, з тваринами, з якимись своїми пожитками, з похилого віку батьками. І вся атмосфера так була, ну, максимально просто тривожна та печальна. І замість 3 годин в місто Дніпро ми їхали десь 8 чи 9 і потрапили на базу. Після цього я повернулася додому, але повернутися до свого звичного життя я вже не змогла. І я прийняла рішення приєднатися до лав добровольчого українського корпусу. Коли я приїхала на базу, я побачила, що дівчині дуже мало шляхів, як себе реалізувати на війні. Тобто, так, були дівчата-волонтери, так, були дівчата, там, які чекали хлопців з війни, а дівчата, які працювали, так, пліч-опліч з ними, майже не було. І один з таких найкращих шляхів – це було стати парамедиком, тим паче керувала на той момент медичним корпусом госпітальєри Яна Зінкевич, дівчина, яка ще молодша за мене. І от я, коли озвучила своє рішення лишитися, ті хлопці, які були моїми друзями,
почали мене відмовляти, казати, що я не маю бути там, мені там не місце, що я занадто легковажна, що я не зможу виконувати бойові завдання. Але дякувати Богові, Яна в мене повірила, так, і після невеличкого такого інтенсивного навчання я вже знала, як працювати парамедиком, і відправилася на свою першу ротацію. А я була членом медико-евакуаційної бригади, вона складалася з 4 людей. Це 2 медика, водій та вогнева підтримка. І досить успішно почала працювати і вивозити поранених. Через деякий час мене зробили командиром нашої групи. От, і теж цікавий випадок, який трапився колись під час... Ну, ми як отримували повідомлення, що поранений на позиції, і під час навіть ведення бою ми їхали і забрали його, і потім переправляли в прифронтовий шпиталь. І от під час одного з обстрілів нам приходить повідомлення про те, що є поранений, і наша вогнева підтримка так каже: «Катю, лишайся на позиції, ми тебе не беремо, тому що там дуже небезпечно». Він був новенький на той момент, я вже досить давно працювала. Ну і, звісно, що ми всі тільки посміялися, і я йому нагадала, ну, що я, в принципі, можу його лишити на позиції, якщо буде така потреба. Власне, з такими дрібницями, так, з такими меседжами стикалися майже кожна дівчина. А дівчат було багато, як виявилося. Тільки в моєму батальйоні Яна, ще була посестра Іванка. Теж хочу згадати випадок, як поранений розвідник, він загубився в величезному полі соняшників, і його намагалися медики знайти. І коли пройшло вже десь 6 годин пошуків, всі хлопці в групі почали казати Іванці: «Давай вже завершувати, це абсолютно безнадійна справа». Але вона не здалася, тому що вона керувалася нашим девізом «Заради кожного життя». І їй дійсно через, там, здається, 10 годин вдалося його там знайти і врятувати. Таких історій, таких прикладів дійсно безліч. Дівчат було багато, але вони лишалися невидимими для суспільства. Дуже така показова ситуація, коли там хлопці повертаються з ротації, хлопці і дівчата, і їх зустрічають люди, і в медіа всі чують: наші герої, наші хлопчики, наші захисники. Коли так, вони виходять з потягу, їх обнімають, там, дарують їм квіти. І дійсно дівчина в цей момент, так, бо зустрічають жінки в основному, стоїть просто осторонь. І так само і в пресі абсолютно не було якихось згадок про жінок. І одна з перших, хто цю несправедливість помітив, це була моя подруга Марія Берлінська, яка вирішила ініціювати соціологічне дослідження, яке продемонструвало, скільки жінок є на війні. І дослідження показало, що їх і в Збройних силах, і безпосередньо на фронті багато, близько 10 тисяч жінок. І також дослідження виявило ще одну максимальну несправедливість. Ті дівчата, які воювали на фронті, як розвідниці, артилеристки, снайперки, вони були записані в документах як кухарки, як комірниці, як банщиця, наприклад. От це приклад дівчини, яка керувала ротою, була заступником і виконуючою обов'язки голови роти, а була записана як банщиця. Це людина, яка розтоплює баню, щоб солдати помилися. Або ж Андріана Сусак, народний герой України, по документах швачка. І ми, дівчата, військові, дівчата-ветеранки, вирішили об'єднатися. Марія об'єднала нас і
ми зробили величезну адвокаційну кампанію, яка отримала назву «Невидимий батальйон». А це були це фотопроєкт, який ви бачите позаду мене. А це купа інтерв'ю з дівчатами, які воювали. І на сам кінець це документальний фільм про 6 жінок, але він є репрезентативним. І я пропоную подивитися трейлер. Женщины на войне обязательно должны быть, потому что есть женщины, которые под это дело заточены. Если жінка справляется, не можно ей там позволять право працювати пулеметницю, якщо вона пулеметниця. Если ты хочешь прав, ты должна уметь за них бороться. Я хочу. Да. Я смогу. Прием. Я докажу, что я могу. Женщина имеет право защищать свою страну. Тільки це все ще буде тривати, от що мене цікаво. Ребята вмерли. Толком я не могу даже поплакати. Посттравматичний синдром. Він є просто в цілого народу. Дуже дітей хочемо з чоловіком, воно все тягнеться і тягнеться. Розумієш? Насправді ця кампанія, яку ми проводили, це було нелегко. Було дуже багато спротиву від таких радянських генералів, які не вбачають в жінці партнера, так? Вони вбачають чомусь конкуренцію, хоча ми всі декларуємо професійний відбір в армію, який буде спиратися на твою мотивацію, на твої навички, а ніяк на твою ознаку статі або там колір волосся, шкіри. Але нам нарешті це вдалося зробити, і в 2018 році вже остаточно був прийнятий закон, який відкрив 63 бойових посади для жінок. І тепер вони можуть воювати на цих посадах, але все не так просто. Тому що загальний рівень сексизму в армії, він зберігається досить високим. Дівчата відчувають перепони, коли намагаються вступити до лав Збройних сил. Є ще певні побутові проблеми, так, до яких, наприклад, багато хто з вас, може, пам'ятає мем про оці армійські труси, так, про жіночу спідню білизну, яку розробила Міноборони для жінок, яка була смішна і абсолютно непристосована для користування. Але є і перемоги на цих фронтах. Цього року, наприклад, дівчата перший рік можуть вступати в ліцей імені Івана Богуна, військовий. І це дійсно надзвичайно круто, тому що дівчата, які навчаються там, вони дійсно мріяли про цю професію, в них просто горять очі. Власне, ми продовжуємо так винищувати цей сексизм в Збройних силах. І зараз ми з дівчатами побачили проблему, що суспільство абсолютно не готове до жінок, які повертаються з війни.
І тому ми зараз створили організацію «Жіночий ветеранський рух», яка допомагає дівчатам повернутися і знайти собі нову роботу, здобути нову освіту, соціалізуватися і нарешті почати жити щасливо. І, власне, я кожного з вас теж хочу закликати, що зміни – це, звичайно, не так просто, але з бажанням, з мотивацією, з прекрасною командою поруч все може вдатися. Дякую вам.